Ініціювали обговорення члени громадської ради при департаменті житлово-комунального господарства серед питань конкурс на постачання послуг, що відбудеться навесні, та підвищення пенсій громадянам, у зв'язку з чим запропонували відкласти збільшення тарифів на послуги. Якщо з 1 спіромарта. Якщо з 1 березня підвищаться пенсії, то якщо вже і розглядати підвищення тарифів, то на мій погляд, з квітня або з травня, щоб хоч якось пом'якшити удар для незахищених верст населення, так теж неправильно. Ми квапимо події. Заступник міського голови Юрій Степанець говорить, кожна окрема житлово-експлуатаційна контора має право стати керуючою компанією та підвищити тарифи для отримання своїх будинків. По суті, вже міська влада вже не має права впливати на політику формування тарифів. Тобто ми не повинні вже приймати тарифи, виносити їх на виконком, голосувати за них, формувати ці тарифи. Ви знаєте, що зараз цей ринок відпущений у вільне плавання. Будь-хто може створити керуючу компанію або ОСББ. І вже керуюча компанія спільно з мешканцями визначає, який тариф по цьому будинку на обслуговування необхідний. Міська влада погодилася із думкою громадської ради, тарифи доки не підвищуватимуть. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.